Route number 11 Т. Шановні пасажири. Автобус відправляється в рейс за маршрутом. номер 11 d Станція метро Лісова. Дачне містечко Сосновий бір. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка ще у Дніпровського району. Бажаємо вам приємної поїздки. Dear passengers, this bus is leaving from Lisova Metro Station to Bir, country town. Please stand clear of the doors. Your next stop is Of district. Have a nice trip. Будьте уважні. Оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. Penalty is 160 Маршрут номер 11 d Route number 11 d Зупинка. Шеу Дніпровського району. This is Шеo of Дніпровський district. Маршрут номер 11 d Route Number 11 d Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка Хвилинка. Please stand clear of the doors. Your next stop is Хвилинка. Забули придбати квиток. Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та IOS. Маршрут номер 11 d Рут number 11 d Зупинка. Хвилинка. This is Хвилинка. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка школа. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер 11 d Route number 11 d Зупинка. Школа. This is school. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка: Кадіївський провулок. Please stand clear of the doors. Your next stop is Кадіївський лейн. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер 11 Route number 11 Зупинка Кадіївський провулок. This is lane. Обережно дверь. Обережно. Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка. Дачне містечко, сосновий бір. Кінцева. Please, stand clear of the doors. Your next stop is сосновий бір. Придбайте QR-квиток навіть коли вже забігли в автобус, QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та IOS. Зупинка. Дачне містечко, сосновий бір. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київ Пастранс. Гарного настрою. Final Stop. сосновий бір Country Town. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.